казати зараз, що в Україні можлива ситуація для проведення дострокових виборів – це абсурд. Ці чутки вкидуються в інформаційний простір насамперед Кремлем, який просто вболіває за те, щоб в Україні зупинилась проєвропейський вектор розвитку. Звісно, що вони хочуть зробити все можливе для того, щоб зірвати роботу парламенту, зірвати роботу нашого уряду і зупинити той прогрес, який існує в Україні. Тому вони зневірюють наше суспільство, вносять розбрат такий в інформаційному просторі чутками про те, що ось вже, бачите, ось вже будуть дострокові вибори. Вони цим займаються з 2014 року, а ми займаємось тим, що консолідовано приймаємо ті законопроекти, які необхідні нашій країні.